Через війну в Україні побільшало самотніх літніх людей, і серед них багато таких, що не можуть дати собі ради купити продукти чи ліки. Тож фахівці Червоного Хреста в Україні для підтримки пенсіонерів запустили проєкт. Сотні соціальних помічників по всій країні допомагають людям поважного віку розв'язувати щоденні проблеми. Як це працює, розкаже Жанна Дочак. З рюкзаком на плечі Ольга поспішає до своїх підопічних. Жінка – соціальний помічник. Помічник для самотніх людей, людей, які опинилися під час війни без підтримки. Старенькі, літні люди, старше 65 років, їм уже важко орієнтуватися в новому місці. Ольга саме купляє для своєї підопічної все необхідне – продукти, ліки. Купила харчі по замовленню, є по ліках прийшлось трошки побігати, тому що, подивившись в інтернеті, ті ліки, які пані замовила в одній аптеці, на 120 гривень коштували дешевше в іншій аптеці. 120 гривень – це велика економія для наших подопічних. Добрий день. Лідії Михайлівні 74. Із рідних у жінки лише дочка, що живе за кордоном. Виїхала ще до війни. Кликала і маму з собою, але та відмовилась. Ні, я з України нікуди не хочу. З Лиману до Івано-Франківська старенька приїхала ще влітку 22-го. Кілька місяців жила в шелтері. Подружилася з жінкою, яка згодом здала їй в оренду за символічні кошти ось цю однокімнатну квартиру. Як почуваєте себе? Та, нога здорова болить. Ага. Мені ліки купила. І ліки купила з Робофіт. З квартири старенька майже не виходить. У неї інвалідність третьої групи, проблеми з ногами. Зв'язок із зовнішнім світом тримає через соціальну помічницю. Мені ще треба та сама чоботи, та сама в ремонт. Давай. Якщо можна, тоді ось тут. На людині, яка така розгублена, яка опинилася в такому становищі, що не знає ні міста, не знає, що робити, як, і ще стан здоров'я такий. Це дуже важлива така ось допомога, коли така підтримка в усіх напрямках. Оце і продукти, і оце і побут соціальний. Соціальний помічник також постійно стежить за станом здоров'я підопічних. У рюкзаці Ольги завжди є томометр, пульсоксометр і глюкометр. Тиск підвищений для вас, пані Лідія? Ви, мабуть, сьогодні нервували? Новини так. Дивилася оце зранку, то показали, як хлопці загибли там. В Ольги, окрім пані Лідії, ще 9 підопічних. До кожного жінка навідується щонайменше двічі на тиждень. Ольга каже, вона й сама переселенка. До Івано-Франківська переїхала з Донеччини разом із родиною в перші місяці Великої війни. Червоний Хрест України тоді саме набирав бажаючих стати соціальними помічниками. За фахом жінка медсестра, тож подала документи і її взяли в команду. Проєкт «Догляд дому» в товаристві Червоного Хреста України запустили в перший рік Великої війни. То була вимога часу. Самотніх стареньких в Україні суттєво побільшало. З початком повномасштабної війни дійсно багато молодих людей виїхали, позалишали там батьків, когось просто не було кому, чи там хтось пішов в армію служити і так далі. І дійсно з'явилася потреба в наборі людей. Треба запустити такий проект для того, щоб трошки полегшити життя людям, забезпечити їх послугами. Загалом на Івано-Франківщині під опікою соціальних помічників близько 500 літніх людей, а запитів іще більше. Багатьом благодійники змушені відмовляти. Є черга по мірі звільнення місць, скажімо так, там люди відмовляються інколи від послуг вдома, чи повертаються родичі, чи забирають їх, наприклад, за кордон. Ну і ми з тої черги беремо по черзі, скажімо так, людей на догляд. Аби подати запит на послуги соціального помічника, треба звернутися до найближчої обласної організації Червоного Хреста України або зателефонувати до інфоцентру товариства за телефоном гарячої лінії. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.